Ось такі черги на вакцинацію сьогодні були у першій поліклініці, що на Хімічній. Люди чекають по кілька годин. В 6-й годині встали, тут прийшла на 7-му годину. От дотепер стою. А зараз яка була? Ну, зараз вже половина 12-ї. А вон прийшла, але не попаду. Дуже багато людей навіть попали. Ви бачите, що робиться? На вулиці і кругом людей мало. Ну, 6-й день не стоять, і толку мало. Вічно ще робили. Одних приймають по записі, другі приймають по цьому, по живій черзі і так тралівалі. Львів'яни, з якими ми спілкувались, розповідають, прийшли на вакцинацію, бо інакше не зможуть працювати. Обов'язково на роботі. Не питалися, здоровий ти чи хворий, іди вакцинуй. Такі черги на вакцинацію вже тиждень, розповідає медсестра бригади вакцинації Іванна Феденишин. Ми вакцинували і 25 чоловік, і 50. Зараз 100, поза 100. В зміну. Це в вечірню зміну може таке бути. А це черга до центру вакцинації, що розташований в гіпермаркеті. Раніше тут щепили людей лише на вихідних. Цього тижня працюють і в будні. Файзером вакцинуємо людей дуже багато вже на протязі тижня. Це робиться якийсь кошмар у Львові. З тими щепленнями люди нарешті вирішили вакцинуватися. Переносить всі добре, нічого такого. Якщо ми приїжджали 4 тижні тому і в нас тут було 100 щеплень, ну так орієнтовно до 100 щеплень, то минулих вихідних у нас було вже майже 400 щеплень. Ну, тобто дуже багато людей почали вакцинуватися. І на роботу треба, і розуміє, що треба вакцинувати. Я просто вирішив, треба вже, бо буде ще, ну, полюбив, рано чи пізно треба було вакцинуватися. Це не зв'язано з роботою, просто вирішив просто взяти пару годин відпочинку і поставити в черзі і вакцинуватися. Через збільшення охочих отримати щеплення центри вакцинації у Львові тепер працюють більше часу. У нас є пункти вакцинації у всіх міських поліклініках і є 5 міських загальних пунктів вакцинації. Відтак, кожного дня фактично у міських пунктах вакцинації тепер можна буде вакцинуватися у 2 зміни, фактично з 10-ї до 2-ї і з 3-ї до 6-ї, а у міських поліклініках вакцинацію можна буде здійснювати фактично у 3 зміни, так, з 9 до 8 години вечора. А це склад, де зберігають вакцини від коронавірусу. Температура тут від 4 до 5 градусів. Наразі тут є препарати 3 виробників. Це AstraZeneca, CoronaVac і Comirnaty від Pfizer. Знаходяться в достатній кількості. Зараз на сьогоднішній Comirnaty знаходиться приблизно 25 тисяч доз вакцин. Коронаваку більше 126 тисяч вакцин, AstraZeneca більше 100 тисяч вакцин. Минулого тижня була поставка в нас вакцини Comirnaty в кількості більше 71 тисячі доз. На сьогоднішній день нас залишилося більше 20 тисяч доз, але поставка планується в найближчі дні. Саме сюди по вакцини приїжджають з усієї області. Вакцини замовляють майже кожного дня. На сьогоднішній день буває такий поставок, наказ може бути як і зранку, так і після обіду, тому дуже масово. Зараз дуже велика пішла вакцинація, і тому ми працюємо в такому посиленому режимі. Ну, як раніше замовляли навіть великі лікарні наші обласні, приблизно 1000 доз, то на сьогоднішній день вони замовляють більше 2000 доз. Тому, відповідно, чуттєво більше збільшення, відповідно, більше люди вакцинуються на сьогоднішній день. Загалом на Львівщині від коронавірусу повністю вакцинувались більше, ніж 387 тисяч людей. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.